Всім привіт! З вами Ірина. І тема нашого сьогоднішнього заняття – «I can say what I like». Я можу розказати про те, що мені подобається. Або я можу сказати, що мені подобається. Розділ A – «Love it or hate it». Любити це або ненавидіти це. Перше – «I love football». Я люблю футбол. «I like it». Трішечки не туди пішла. Друге, I really like it. Мені він дійсно подобається або дуже подобається. I like it. Він мені подобається. I think it's okay. Думаю, що він непоганий, нормальний. I don't like it very much. Мені він не дуже подобається. I don't like it. Мені він не подобається. I hate football. Я ненавиджу футбол. Значить, love – любити, really like – справді подобається, дуже подобається, але менше, ніж люблю, like – просто подобатися, quite like – достатньо подобається, не дуже, але достатньо. Окей, нормально відношусь. Don't like very much – не дуже подобається, don't like – взагалі не подобається і hate – ненавиджу. Spotlight. Після дієслів like, love, hate ми вживаємо дієслово з закінченням ing. Це у нас герундій. Після like, love та hate ми можемо вживати як іменник, noun, займенник, pronoun, або дієслово з закінченням ing, про що вже йшла мова вище. Ми можемо сказати I like football, I love football, I hate football. Або замість football вживати займенник. I like it, I love it, I hate it. Або, якщо у нас далі іде дієслово, дія, ми щось любимо, подобається нам, ненавидимо щось робити. От наступне дієслово буде закінченням ing. I like playing football, I love learning English, I hate playing football. Значить, висновок. Після like, love та hate наступне дієслово ми вживаємо з закінченням ing. Якщо ви бачили, що після цих дієслів у нас іде наступне дієслово у формі інфінітиво з часткою to, це також правильно. Ми також можемо після like, love та hate вживати to. Ми можемо казати I like to play football, I love to learn English, I hate to play football. Тобто обидва варіанти будуть правильними. Але на початкових рівнях нас навчають, що після цих дієслів ми вживаємо ing. Тому у цьому розділі, на цьому занятті ми будемо після них додавати ing до наступного дієслова. Виконуємо вправу 1. Who likes it more? A or B? Хто кому подобається це більше? A чи B? І ми маємо приклад. A quite likes coffee. B really likes coffee. О, B – це дійсно я. Тільки не дійсно. Я ще більше. I love coffee. Перекладаємо. A – достатньо подобається кава. B – дуже подобається кава. І у нас речення. Likes coffee more. Тобто кому кава подобається більше? A чи B? І відповідь у нас B, тому що B really likes, дуже подобається. А в A було quite likes, достатньо подобається, але не дуже. A likes coffee less. A кава подобається менше. More – це більше, less – це менше. Перше. A doesn't like studying. B thinks studying is okay. A не подобається навчатися. B вважає, що навчання – це добре, нормально. І ми маємо обрати who likes studying less. Хто полюбляє навчатися менше. А менше полюбляє навчатися A, тому що doesn't like studying. А для B воно нормальне, окей. Беремо інструменти, коментар. Не цей коментар мені потрібен.
Zoom оновився. Добре, панелька вже не там. А я думаю, чому я її не бачу? Значить, відповідь у нас A. A. Є. Друге. A likes chocolate. B loves chocolate. A подобається шоколад. B любить шоколад. І ми маємо визначити, who likes chocolate more. Кому подобається шоколад більше. А більше, звичайно, він подобається B, тому що він або вона loves chocolate, а A просто likes. Значить, відповідь у нас B. Yeah. A really likes sport. B thinks it's okay. A дуже подобається спорт. B вважає, що спорт нормальний, добрий. Who likes sport more? Кому спорт подобається більше? Ну, звичайно, більше він подобається A, тому що really likes sport. А тут просто окей. Відповідь A. Є. Четверте. A doesn't like shopping very much. B doesn't like shopping. A не дуже подобається ходити за покупками. B просто не подобається ходити за покупками. Значить, doesn't like very much, не дуже подобається, а тут взагалі не подобається. І ми маємо визначити, who likes shopping less, кому менше подобається ходити за покупками, а менше подобається B, тому що тут not very much, не дуже подобається або не дуже, а B взагалі не подобається. Є. Yeah. A. П'яте, точніше. A hates pop music. B doesn't like pop music very much. A ненавидить поп-музику. B не дуже полюбляє поп-музику. Who likes pop music less? Хто менше любить, кому менше подобається поп-музика? Звичайно, A, тому що тут прямо hate, ненавидить. І останнє, шосте. A really likes tea. B quite likes tea. A дуже подобається чай. B достатньо подобається чай. Who likes tea more? Кому чай подобається більше? Ну, зазвичай A, тому що really likes. A. Впоралися ми з цією справою. Вправою. Ну, і справою. І переходимо до другої. А у другій... Угу, я не повернула. Не повернула. Де у нас тут? Є. Друге. Correct the mistakes. Виправіть помилки. У кожному реченні у нас помилка. Ми маємо її виправити. Знову беру текст. І виправляємо. Приклад. Do you like watch tennis? Тобі подобається дивитися теніс? Ми з вами сьогодні вивчили, що якщо після like у нас іще є дія, хто комусь щось подобається робити або не подобається, то ця дія, це дієслово має вживатися з закінченням ing. Тобто має бути watching. Do you like watching tennis? I hate it. Chocolate. Я ненавиджу його шоколад. У нас зайве it, тому нам не потрібно два і займенник, і іменник. Нам достатньо тут шоколаду. Я ненавиджу шоколад, тому що якщо ми скажемо я ненавиджу його, ну, у цьому реченні не зрозуміло, що він ненавидить. Тому it у нас зайве. Я просто його закреслю. І все, не буду заново писати. Значить, закреслюємо. І у нас буде I hate chocolate. Друге. They don't like to doing homework very much. Значить, тут може бути два варіанти. Ми можемо сказати they don't like to do homework very much. Але якщо відштовхуватися від
сьогоднішнього нашого правила, то після like ми маємо вживати gerundi, дієслово з закінченням ing. Тому ми викреслюємо to. І у нас залишається they don't like doing homework very much. Третє, he doesn't like very much speaking English. Оце часта помилка багатьох студентів. Мені не дуже подобається говорити англійською. Very much у нас завжди вживається у кінці речення. Тобто ми маємо сказати, тут я вже беру текст і пишу, тому що я не викреслю. He, йому, doesn't like speaking, вже gerundi, ми бачимо ось у нас ing, speaking English. Та що таке? English. І в кінці very much. Ніколи не вживаємо very much у середині речення. Much, крапочка. І протягуємо. Є. Далі. I like quite shopping. Я достатньо люблю ходити за покупками, або просто тут шопінг, як покупки. Quite має стояти перед дієсловом. Тому буде I quite like shopping. Це я також запишу. I quite like shopping. Yeah. Далі, she doesn't like drive. Їй не подобається кермувати. Після like наступне дієслово має вживатися закінченням ing. Або як далі будемо вчити, ми можемо сказати she doesn't like to drive. Так. She doesn't like to так driving. Шосте. I think tennis is okay. Я вже прочитала так, як потрібно, тому що воно таке проситься is от сюди перед okay. Значить, нам не вистачає is. I think tennis is okay. У нас немає тут дієслова, а воно має бути після tennis. Tennis є непоганим, добрим. I think tennis is okay. Після підмета має бути присудок. I like really going out with friends. Я дійсно люблю ходити гуляти з друзями. Знову ж таки, really, як і quite, має бути перед дієсловом like у даному реченні. I really like going out with friends. Можливо, я з стрілочкою перенесу, щоб не писати все так. Не хочеться писати. Да. Oh, I really like. І останнє. She loves watch sport. She loves watching sport. Так, так, так. Де мій текст? She loves watching in sport. Yeah. Так. І цю вправу ми виконали. Тільки це мені знову ж треба прибрати. А де тепер очистити? Я не бачу тут функції очистити. А можливо тут? Ні. А, ось все. Все, очистити. Добре, є. Вправа 3. Вправу 3 ви виконуєте самостійно. Ви для себе підбираєте
вподобання з вправи 1. Love, like, think it's okay і так далі. І пишете стосовно себе. Відповіді я залишати не буду, тому що це стосується саме вас. Можете це усно для себе проробити. І звертайте увагу, що скрізь у вас дієслово з закінченням ing. Watching, studying, driving, shopping. І так до кінця. Тому що тут у вас буде love, like, hate. Ось ці дієслова. І після них наступна дія з закінченням ing вживається. Далі розділ B. Розділ B. It's my favorite thing. Спочатку ми з вами прочитаємо glossary та spotlight, а потім будемо слухати розповідь про Мірко і перекладати її. Glossary. Wonderful, fantastic означає very good, дуже добрий. Це у нас чудовий, фантастичний, дуже добрий. Fun. If something is fun, it makes you happy. Якщо щось є fun, то воно робить тебе щасливим. Fun – це веселий. Є слово funny – кумедний, а fun – це веселий. Є фраза така, наприклад, my friend is fun to be with. З моїм другом дуже весело, тобто дуже добре проводити час. Час, проведений з ним, робить мене щасливою. Favorite. Your favorite thing or person is the one you like most. Favorite – це улюблений. Твоя улюблена річ або людина є тим або тою, з ким, кого ти любиш найбільше. Enjoy doing something. Ось у нас з'явилося слово enjoy – насолоджуватися. Після нього наступне дієслово також вживається з закінченням ing у формі герундії. If you enjoy doing something, you like it a lot. And it makes you happy. The adjective is enjoyable. Якщо ти насолоджуєшся тим, що ти робиш, чимось, що ти робиш, ти любиш це дуже, воно тобі дуже подобається, і це робить тебе щасливим. Прикметник від дієслова enjoy буде enjoyable. Навіть не знаю, як одним словом його перекласти, це те, від чого ти отримуєш насолоду. Наприклад, lying in the sun is enjoyable. Лежати під сонцем – це, ну, це дійсно насолода. От не можу я одним словом його перекласти. Boring. Opposite – interesting. Нудний. Протилежне – цікавий. Prefer something to something. Віддавати перевагу чомусь. Часта помилка студентів – вживати замість частки to слово than. Prefer something than something. Але це неправильно. У цій конструкції віддавати перевагу чомусь вживається частка to. Like someone or something more than another person or thing. Любити когось або щось більше, ніж іншу людину або річ. Тобто віддавати перевагу. І останнє. Be keen on something. Like or be interested in something. Захоплюватись чимось, коли вам щось дуже подобається. Spotlight. Interesting, interested. Цікавий, зацікавлений. У мене, до речі, був шот на цю тему, коли ми вживаємо прикметники з закінченням ing, а коли з закінченням ed. Значить, якщо ми говоримо про відчуття людини, ми якось себе відчуваємо, почуваємо. Ми це відчуття описуємо за допомогою прикметника з закінченням ed. Якщо щось нас цікавить, от щось цікаве для нас, точніше, щось є цікавим для нас, тоді ми вживаємо для цього ing, прикметник з закінченням ing. Приклад. I think modern art is interesting. Means I am interested in modern art. Not I am interested in modern art. Я цікавлюсь, я вважаю, що сучасне мистецтво є цікавим. Це значить, що я зацікавлений в сучасному мистецтві. Тобто, мистецтво яке цікаве. За допомогою ing ми описуємо мистецтво. Це не почуття наше, це мистецтво є цікавим. А от я зацікавлений
мистецтвом. Оце вже наше відчуття. Я зацікавлений. Тому тут ми вживаємо закінчення «ed». Наприклад, подорож захоплююча. The trip is exciting. Подорож яка захоплююча, тому exciting. А я захоплений від подорожі буде I am excited about the trip. Я прикріплю цей шот у кінці цього відео, щоб ви детальніше послухали про цю тему, про цю різницю. Далі ми з вами слухаємо розповідь про Мірко. Mirko Zitek works for a TV company, and he loves it. He thinks it's a wonderful job. In his free time, he enjoys playing football, but his favorite sport is tennis. He also likes music. He's very keen on jazz, and he's learning to play the guitar, which he says is good fun. He's also interested in the cinema, but prefers old films to modern ones. Перекладаємо. Мірко Зітек. Я працюю на TV-компанію. Коли ми говоримо, що ми працюємо на компанію, ми кажемо, ми вживаємо прийменник for зі словом work. I work for a TV company. Це чудова робота, я люблю її. Я вчуся грати на гітарі, це дуже весело. І мій вчитель чудовий, фантастичний. Мій улюблений спорт – це теніс. Але я також насолоджуюсь грою у футбол. От насолоджуюсь, і далі у нас ING – герундій. I don't watch... Так, я вже починаю читати. Я не дивлюся телевізор. Це дуже нудно. Але я зацікавлений або я цікавлюся старими або старовинними фільмами. Ще з 90-х років. Я віддаю перевагу старим фільмам над новими, і це факт, і це є правдою. Я дуже захоплююсь джазом. Я ходжу до клубу кожної п'ятниці. Ось ви побачили всі ці слова із glossary у тексті. Тепер ви самостійно виконуєте вправу 4. Write 8 more sentences using words from columns 1, 2, and 3. До речі, це слово читається column. Можливо, я вже читала його, я не пам'ятаю. Вже були у нас колоночки. Column. Множина columns. Приклад. It's a wonderful city. Це чудове місто. Далі у нас I. Ну, я вже підкажу вам, що у нас буде. I... Значить, нам потрібне дієслово, шукаємо. Я що роблю? У нас є enjoy, prefers, це також дієслово, але воно не підійде, тому що воно з закінченням s, а s вживається для he, she, it, тому у нас буде I enjoy. І далі ми маємо вжити або дієслово з закінченням ing, чим він захоплює, чим він насолоджується, від чого отримує насолоду, або ну, іменник. Або займенник. Значить, я насолоджуюсь босом. Ну, вряд чи. Я насолоджуюсь переглядом телебачення. Може бути, тому що watch з закінченням ing граматично підходить. I enjoy film is не підходить, is тут не треба, он не підходить і не підходить. I enjoy program, насолоджуюся програмою, ну, він би назвав якою. Далі все не підходить. Значить, I enjoy watching TV. Пауза. Виконуємо. Знімаємо з паузи. Перевіряємо. Перевіряємо. І остання тема. Не тема, а вправа цього заняття. Complete the questions using the words in the box. Доповніть питання, використовуючи слова у переліку, у табличці. Interesting – цікавий, fun – веселий, interested – зацікавлений, keen – захоплений чимось, enjoy – насолоджуватися, favorite – улюблений, prefer – віддавати перевагу,
Enjoyable – той, від якого отримуєш насолоду. Це в нас прикметник. Do you think flying is enjoyable? Ти думаєш, від польоту можна отримати насолоду? Ну, і, до речі, ви маєте дати відповіді про себе. Перше. Is learning English good? Вивчання англійської – це весело. Good fun. Good fun – це весело. Не взяла інструменти, хочу якось писати. У попередній вправі у вас була вечірка. Was the party good fun? А тут у нас вивчення англійської – це весело. Звичайно, і весело, і корисно. Англійську треба вивчати. Ніколи не стане зайвою. Друге. Do you meat to fish? Ти м'ясо рибі. Бачимо прийменник to і згадуємо, що він у нас присутній у конструкції віддавати перевагу чомусь. Тобто, do you prefer meat to fish? Слово у нас prefer. Стосовно цієї конструкції, я також у кінці відео залишу посилання на short. Там я пояснюю цю конструкцію, вживання цієї конструкції. Далі. What's your city? Яке твоє місто? Ну, із усього, що нам тут дали, це буде favorite, улюблене. Ви, якщо хочете вгадувати відповіді до мене, то ставте на паузу, поки ще я не відповіла, не дала відповідь. І вгадуйте, потім вмикайте і слухайте, що я кажу. What's your favorite city? Яке твоє улюблене місто? Are you in sport? Ти в спорті. Тут буде ти спортом. Прийменник in у нас вживається з interested. Також у нас be interested in, бути чимось зацікавленим, цікавитися чимось. Are you interested in sport? Are you on classical music? Ти класичною музикою. Тут також захоплюєшся. Захоплюватися, прийменник on вживається з keen. Keen on. Are you keen on? Кінон. Дуже цікавитися чимось, захоплюватися. Do you walking in the countryside? Ти прогулянки за містом у сільській місцевості. У нас залишилось з вами interesting та enjoy. Значить, interesting не підійде. Закінчення ING ми вживаємо після enjoy, насолоджуватися. Ти отримуєш насолоду від прогулянок за містом. Enjoy. Do you enjoy walking in the countryside? І сьоме останнє. Do you think history is interesting? Ти думаєш, історія цікава? Ось таке завдання ми з вами виконали. Очищуємо все, виходимо звідси. Значить, який підсумок у нас сьогодні? А він такий, наступний, що після дієслів love, like, hate і ще enjoy в нас з'явилося, ми вживаємо дієслово у формі герундія, дієслово з закінченням ing. Інфінітив поки що не вживаємо. Просто запам'ятовуємо, що може бути інфінітив. Але якщо ви будете вживати ing після цих дієслів, це завжди буде правильно. Ще у конструкції prefer something to something вживається прийменник to. І ще одне граматичне правило, яке ми з вами сьогодні вивчили, це те, що прикметник з закінченням ed вживається для наших відчуттів, а прикметник з закінченням ing вживається для того, що нас змушує себе так почувати. Тобто ситуація якась, бо річ, щось з цього. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося з вами на наступному уроці, де будемо говорити про тему спорт.
Зараз я кажу вам до побачення.